глушець або глухар, по латині «tetrao urogajus» – один із найбільших птахів українських Карпат. Я б сказав, що і найбільш невідомий. Думаю, що більшість з нас ніколи й не бачили його, а багато хто і зовсім не знає, що існує такий птах у наших Карпатах. Мені пощастило бачити глушня багато разів, і вдалося навіть зазняти не те, що одного, але дві сім'ї одного похмурого, дощового, туманного дня у наших горганах. Глушець – єдиний вид у фауні України, представлений двома підвидами. Tetrao urogajus – плески, це на Подліссі, та Tetrao urogajus – Рудольфі, це Карпати. Раніше глухав був поширений по всій лісовій зоні. Зник з Хмельницької, Рівненської, Чернігівської області у 30-х роках. З Київської області на початку 70-х. Занесений до Червоної книги України у 94-му році. Природоохоронний статус зникаючий. У більшості країн Європи ситуація з глушнем мало чим відрізняється від нашої. За останні 100 років не те, що перестав бути мисливським птахом, але ми його відтіснили в найбільш віддалені, труднодоступні і дикі місця. Розчленування ареалу на ізольовані ділянки протягом багатьох років призвело до виникнення підвидів. Налічується 10-12 підвидів. Ізоляція і знищення довкілля – найбільша загроза в глобальному масштабі для цього чудового птаха. В загальному на континенті нараховується від 5 до 10 мільйонів глушень. В Україні живе приблизно 3 тисячі особин цього птаха. Найбільша чисельність цього виду в Житомирській області – більше 700 осіб. В Карпатському біосферному заповіднику – близько 300. Ну, це дані хоча й офіційні, але знаючи нашу систему обліку і поведінку глушня, це десь плюс-мінус 100%, жартую. Ну, 90%. Більшість із нас цей птах відомий як глуха. Це запозичене слово з Росії, думаю. Зараз уже науковці повернули нам стару нову назву глушець. Також можна почути ще моховик. Гуцули називають котур. Мій дід казав дикий кугут. Наші сусіди слов'яни називають по-різному. У білорусів це глушець, тушка. У поляків глушець звичайний. У словаків глушан горний. В Чехії Tetrao глушець. Словенців дивий петелін, великий петелін. Думаю, що дикий когут або великий когут. Там та мама зліва. На другий. Два. Це молодий. Це мені вдалося зняти сім'ю. Уверху справа сидить молодий глушець, а знизу зліва його мама. І ці звуки подає мама, кличучи своє єдине курча, яке вижило. Глушець належить до ряду куроподібних. І як всі вони, проводить більшість життя на землі. Піднімається на дерево рідко, щоб поїсти, спати або в разі небезпеки. Ця сім'я піднялась перед нами якихось 10-15 метрів і на смереці завмерла, щоб її не було помітно. В основному живиться хвоєю, бруньками, молодими пагонами і ягодами. Осілий вид. Заселяє ліси тайгового типу. На Поліссі – соснові і соснові-березові ліси, багаті на ягідники, поблизу боліт. У Карпатах – приполонинні смерекові ліси. Криволісся до висоти 1500 метрів над рівнем моря. Полігам. Токую в середині березня. Самка відкладає 5-12 яєць в кінці квітня на початку травня. Насиджує 22-23 дні.
не здоровить на землі – це невелика заглибина. І тому часто стають легкою здобиччю диких кабанів, собак, куниці. Крім цих ворогів, має ще дуже високий процент смертності серед курчат в перші тижні життя. Так що відновлюється дуже повільно. Самця від самки легко розрізнити за розміром і кольором. Самці більші вагою 3,3 до 6,7 кг. Найбільше зареєстрований когут неволі важив 7,2 кг. Довжина самця від дзьоба до кінця хвоста від 74 до 115 см і мають розмах крил до 1,2 метрів. Самка глушня важить близько половини самця. Довжина тіла складає приблизно між 54 і 67 см, мають розмах крил до 70 см і важить всього 1,5-2,5 кг. Ну і звичайно, всіх нас цікавить, чому зникає глушець. Думаю, що це викликано не якоюсь однією причиною, або гетьма, цілим комплексом причин. І тому вирішення дуже непросте і потребує великих затрат, багато часу і не знати, чи зможемо вирішити. Найважливіше з них, якщо вірити вуйкові Дарвіну, це невміння виду швидко пристосуватись до змін, адаптуватись. Тому багато ровесників глушня з епохи зледеніння вже зникли з нашого краю. Це такі, як мамонт, волохатий носоріг, зубр. Існує виключно завдяки людині, який майже зник завдяки нам. Скельницю, яку більшість з вас знають, як сарна. Мармота альпійська, ведмідь, лось, тетерок. Звичайно, уміння адаптуватись не залежить від нас, а від вин. А причини створення людиною, які ми можемо хоч трохи змінити, коригувати – це інтенсивне лісокористування, надмірне випасання корів, овець, масовий, безконтрольний дикий туризм, інтенсивна промислова заготівля ягід, контроль хижаків, а також браконьєрство. Нас уже на планеті більше 7 мільярдів і потребуємо їжі, одягу, житла. І з кожним днем будуємо більше доріг, міст, лижних установок, готелів. З кожним днем все більше людей йдуть в гори пішки, їдуть на велосипедах, квадроциклах, позашляховиках. З кожним роком ми все більше і більше потребуємо деревини. І тому вирубується так по-звірськи Карпати. Люди сидять без роботи в гірських селах, і коли дозріє чорна ягода, борина, всі масово їдуть в гори, аби зібрати хоч трохи для себе і, звичайно, здати закупівельникам, аби хоч заробити якусь копійку. Там нема роботи і грошей катастрофічно. Це все жорстокі реалії, які так чи інакше впливають на численність глушня та інших рідкісних тварин і рослин. Яке вирішення? Не знаю. Не можна заборонити людству будувати дороги, міста, лижні установки. Та чи й треба? Не можна заборонити людям ходити в гори і насолоджуватись їхньою красою. А навпаки, треба більше заохочувати до активного відпочинку і тверезого способу життя. Але необхідно жорстокий контроль. Це не дозволяти класти палатки, палити вогнище, де і коли заманеться. Тим більше смітити, рубати дерева, черувати рослини. Також рано чи пізно нам доведеться заборонити подорожі нашими Карпатами, лісами, на квадроциклах та позашляховиках. Ні в одній розвинутій країні Європи цього не дозволено. Звичайно, не можна заборонити рубати ліси, але хоча б якось, не так по-звірськи. Чорна ягода, борина – улюблена їжа глушня. Чи якось можна і чи треба заборонити промислову заготівлю цих ягід та грибів – не знаю. А який заробіток дамо взамін бідним селянам? Одно, що думаю, можливо, досить дешево і ефективно – це контроль хижаків і кабана. Бо турист чи збирач грибів-ягід тільки надокучає глушню.
не вбиває, не розворює гнізда, як це робить кабан, куниця лісова чи лисиця. Розумію, що це буде досить непопулярна ідея серед захисників бідних лисичок і вовків. Самець глухаря, вбитий куницею, поліський заповідник, автор жила. З двох виводків, що я бачу в середині серпня в Карпатах, то у першої самки вижило тільки одне курча, а в другої курки поки що було два малих. Тобто, високий процент смертності серед курчат в перші тижні життя, плюс хижаки зробили свою чорну справу. А це відео взято з інтернету, називається «Контроль хижаків і глушень в чорному лісі» Німеччина. Чорний ліс є споконвічним місцем проживання глухаря, а зараз і територію, де найбільше зберігся. Різкий зріст чисельності лиса є першою загрозою для глушня. Давні часи хутро цінилося, і лисиць вибивали. Пізніше попит на хутро знизився, і ціни на шкірки лисиць впали, і тому інтенсивність відстрілу знизили. В даний час інтенсивний відстріл хижаків проводиться особливо в районах заселених глушня. У рік відстрілюється до 75 тисяч хижаків. Це говорить і про те, що популяція лисиці зросла і за останні 10-15 років три рази. Заказник займає біля 80 тисяч основної площі і біля 50 тисяч орендованих угідь. Теперішня популяція становить біля 3500 куготів і стільки ж курей самок. За останні 3-5 років кількість його не зменшилась, що говорить про значні успіхи. Тоді як в інших районах Німеччини кількість глушня рідко знизила. Проводиться регулярний продаж та виставки виробів з хутра у рамках програми захисту глухаря. Цим заохочується мисливців до інтенсивнішого відстрілу, та й ті, хто купили ці вироби з хутра під маркою захисту глушня, роблять внесок поширення цієї програми. Проводяться моніторинги серед мисливців по глухарю, де подається більше інформації про розвиток відродження глушня. Мені дуже сподобалась емблема. Контроль хижаків, себто відстріл та відлов пастками, капканами, сільцями. Хоч як це зараз не популярно, не модно, але цим все одно змушені займатися в багатьох країнах Європи. Це і Франція, і Німеччина. Тут, окрім відстрілу лисиць, ще й дуже поширений відлов пастками, капканами лисиці, куниці, білодушки, тхора. На відео видно багато досить дешевих, простих, але надійних і дотриманих своїх інтернаціональних норм, стандартів та визнання гуманним способом відлову. Чомусь для більшості з нас куничка, лисичка в капкані – це жорстоко і жаль. А ми ж – це нормально і не шкода. У дикій природі неможливо так. Щоб і вовки цілі, і овечки ситі. Не може на одній території, перенасичений хижаками, мирно існувати, розвиватись, відроджувати свою популяцію рідкісний птах чи звір, який є здобиччю цих хижаків. Коли наші ліси, гори, поля переповнені хижаками та браконьєрами, то не може бути мови і про збереження, відновлення рідкісних звірів та птахів, таких як глушня, тетерика, дрохви і лося. Також у таких багатих на глушня країнах, як Норвегія, Швеція, Фінляндія, дозволено і дуже поширене полювання на куницю лісову не тільки зброєю з псами, але й пастками капкана. В інтернеті багато фото і відео форумів на цю тему. Основні вороги глушня – це дикий кабан, лисиця руда, куниця лісова, бурсук, єнот уссурійський, бродячі собаки. І на всіх цих звірів дозволено полювання в Україні або відстріл у випадку з бродячою собакою. Контроль хижаків – це не просте звичне традиційне полювання, як на качку, зайця, кабана.
це значно трудніше, клопітке, нерентабельне і не визнається суспільством, як раніше. Це полювання одного виду заради збереження іншого. І основне завдання – це збалансувати екосистему у бік рідкісних птахів та звірів, у цьому випадку нашого глушня. Розведення у неволі, а після випуск у ліс, в гори. Бачу, що цю тему піднімають багато спеціалістів в Україні. Уф! Уже більше 10 років цікавлюсь цією темою. Маю друга іспанця, що 20 років займається успішним розведенням глушня. Багато раз був у нього і бачив все. І часто спілкуємось. Був у найкращих спеціалістів по розведенню різних птахів і глушня також у Бельгії. У двох словах скажу таке. Можливо розводити. Нема такого страшного. Але випускати в дику природу – це викидати гроші на вітер. Чому? Тому що бачу з власного досвіду з родичами глушня. Для прикладу. Тут у мене в угіддя випускаємо під постріл сотні куріпок щорічно. З них сотні рятуються від пострілів. Цього року врятувалось до 1000. Але за місяць у гідню не побачиш ні одної куріпки. Всі стали легкою здобиччю лисиці, куниці та інших тутешніх дрібних хижаків, таких як єгипетський мангост, генета звичайна та хижик птахів. Вольєрна куріпка, фазан, качка не вміють шукати їсти, сховатись, втекти від небезпеки. З мого досвіду та багатьох мисливців результат виживання, а після розмноження, близький до нуля. Це ми говоримо про дикі угіддя, без попереднього і постійного контролю з хижаками і підгодівлі. І це ми не можемо дозволити собі з глушним. Ціна ринкова молодого птаха, яка складає 500-600 євро і більше. Тоді як куріпки чи фазана коштує 10 євро. От і коли будемо випускати глушення в угіддя? У вересні-жовтні? Та зразу піде зима і помре від голоду, як доти його не з'їдять лисиці і куниці. Весною, при під час тукування, пізно, напевно не буде вміти шукати пару і конкурувати з іншими дикими родичами. І можливо не буде спаровуватись. І часто випущена куріпка і фазан спаровується, але самка не висиджує або кладе яйця де попало, а не в гніздо. Немає інстинкту. Це не хоче казати, що я проти розведення глушня в неволі на Україні. Ні, я тільки за. Найперше, щоб зберегти. Набратись досвіду розведення з наукової цілі і, звичайно, для популяризації цього казкового птаха. Хто
Хто хоче спробувати розводити, то пораджу спочатку 2-3 роки набратись досвіду на розведення звичайних простих кур, куріпок, фазанів. Я цим напівпрофесійно вже займаюся декілька років і скажу, що має сотні своїх секретів, малих і великих. Але вже виводжу сотні кур, фазанів, павичів, курік. Дуже цікаво. І не треба великих затрат для розведення глушня, тетерок, куріпок чи фазан. Тільки глушень найскладніше розводити, порівнюючи з фазанами, павичами. Тому що вони дуже бояться шуму, стресів, різких сильних звуків, рухів. Хочуть чим найбільше дикого, спокійного, малолюдного життя, як і у природі. При штучному розведенні ці птахи погано переносять сквозні вітри та опади. Тому клітки, вольєри для фазанів, куріпок, глушнів повинні мати 3 стіни закриті. І, звичайно, дах. Ну і хоча б клітка для одного когута чи пари має бути 5 на 5 метрів. Може бути дерев'яна, найкраще дерев'яна. На літній період можуть мати трохи відкритого, але це має бути добре обгорожено сіткою від хижаків і щоб не поломив вітер і зимою сніг трошки складніше. Самка значно менша за самця і тому робиться дірка по її розміру, щоб вона могла вільно переходити між клітками. Ані то самець може замучити її або задзьобати. На фото внизу позначена дірка для переходу самки між клітками. Якщо є небезпека з хижаками, з лисом, то периметр клітки краще забетонувати хоча б 40-50 см униз. І сітки ставити 1-2 міцні і обов'язково обгородити цілу клітку дрібною, щоб не залітали дрібні птахи. Обов'язково маєте закрити клітку понизу з 1 метр. Це щоб когути не бачились і не бились через сітку один з одним. І щоб вони не бачили за кліткою близько людей, псів, щоб їх менше турбували. У раціоні глушня обов'язково має бути хвоя. Це хвоя ялиці, смереки, сосни, модрини. Для цього ставлять свіжозрубані гілки, ще можна посадити всередині і обсадити довкола клітки цими породами дерев. Вольєрний глушень, так як і фазан, курібка, дуже погані мами. Тому ніхто не залишає яйця для висиджування. Всі виводять в інкубатор. Для тих, хто надумає розводити цього птаха у неволі, то пораджу, наберіться терпіння і бажаю успіху. Можливо, колись, як виникне потреба, зроблю відео виключно по розведенню глушня, тетерок і фазанів. Для всіх вас, хто захоче побачити глушня в дикій природі, у наших Карпатах чи на Поліссі, також бажаю здійснення цієї мрії. Це не так важко, але і не так просто, поки вони ще є. Всім вам, хто додивився це відео до кінця, то файно, дякую. Це просто аматорське відео про те, що думаю про глушня, його популяцію і можливі шляхи збереження. На майбутнє, як буде зацікавлення, планую зробити відео з бандерії, колективне полювання, інтенсивне розведення оленя, кабана, контроль над хижаками. Субтитры сделал DimaTorzok.
Я несу